Боярка вкотре вражає. В 2019 році за ініціативою Боярського краєзнавчого музею при підтримці Боярської міської ради розпочато проєкт пленерів. Перший стартував в цьому році Боярка Дачна у співпраці наших художників та фотохудожників. І в січні 2020 року у вас буде можливість насолодитися результатом цієї співпраці, де ви можете побачити, як оживають фотороботи в полотнах наших боярських художників. Тут треба дивитися. І від цих картин шовкових із вовни просто не відвести ні очей, ні серця. Виставка дуже домашня, дуже родинна. Вона об'єднує родини, тому що тут вона наповнює теплом. Дуже рада вітати нашу громаду на відкритті надзвичайної виставки, де поєднана творчість двох майстринь, творчість Тамари Арсеніної та Людмили Потапенко, які не випадково зустрілись на своєму життєвому та творчому шляху для того, щоб вчити одна одну, надихати. І сьогодні в нас представлені роботи, виконані в техніці вишивання стрічками, в техніці валяння, так, і в техніці живопису вовною, так, це унікальна техніка, і трошки пізніше під час відкриття виставки майстрині про це обов'язково розкажуть детальніше. Боярський музей пропонує нашим відвідувачам фотозону, так, новорічну, яка є поєднанням, так, новорічних традицій, так, традиційної ялинки, але зверніть увагу, що ця ялинка у нас розміщена на мольберті, так, це поєднання мистецьких традицій музею. Також в оформленні цієї фотозони використаний наш корпоративний колір. І дуже цікаво, що іграшки, да, які тут розміщені, частина з них є експонатами нашими. І унікальна річ, яка нещодавно була передана в фонди Боярського музею, це ось ця етажерочка, яка навіює нам всім спогади про дитинство.